Благодійний проєкт фонду «Об'єднання світової культури «Малюй, як то інші» розпочався майже під року. Тоді, 1 лютого 2020 року, у КВЦ «Парковий» зібралося майже 90 учнів Державної художньої середньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка, щоб показати свою майстерність та намалювати інтерпретації трьох робіт великого художника Леонардо да Вінчі. Оля, скажи, будь ласка, яка була ідея створення картини? З Розмарією Приймаченко я ще познайомилась у дитинстві. Ми ходили на виставки у «Арсенал». Мені одразу сподобалися її роботи. Вони в неї фантастичні, цікаві, ну, не такі, як у всіх. І вона, як жінка, є символом України. І митець жінка доволі, яку знають багато людей. Мені дуже цікаво, завжди цікаво, якийсь новий матеріал познавати. Це дуже цікаво малювати балончиками, і я думаю, що я зараз ще попробую. На стіні дуже важко малювати. Я Володимир Пастушак, художник-муралист. Создаю також 3D-рисунки і художественне оформлення стін, інтер'єрка, екстер'єрка і інші види таких унікальних видів іскусств. У мене є своя студія, Постар Студіо називається, де команда професіоналів працює з нами. Ми створюємо і мурали, і різні об'єкти. Тобто, цей об'єкт було цікаво працювати з благотворительним фондом, так як я люблю працювати з дітьми, з дитячими рисунками. Вони світлі, іскренні, несуть позитив. І цей ескіз – один із них. Поэтому мне интересно было принять участие в этом проекте. Здесь, в этой работе, есть душа и детская, и взрослая, и, можно сказать, и часть Марии Приймаченко, и Леонардо да Винчи присутствует. Создавалась работа в течение 5 дней красками композит и краскопультами Bosch. Это сочетание идеальное по технике. Меня зовут Никита Кравцов, я основатель школы анимации по StopPlay, и мы будем оживлять этот замечательный мурал. То есть как это будет работать? Благодаря приложению Simo AR, наведя камеру телефона на мурал, вы сможете увидеть анимацию. То есть все эти элементы, они оживут, они расскажут какую-то историю. И в ближайшем времени вы сможете, любой желающий, увидеть это прекрасное мгновение. Всем привет, меня зовут Величко Александр, я сооснователь компании, которая занимается дополненной реальностью. Мы разработали приложение дополненной реальности SimoAR, с помощью которого мы оживим вот этот мурал. Все очень просто. Вы скачиваете приложение, наводите на мурал, и он оживает. Проект стал возможен благодаря коллаборации замечательных инициатив школы анимации Pause to Play, фонда объединения мировых культур. А также мы планируем включить этот мурал в наш квест по туристическим маршрутам Киева. Приходите, оживляйте муралы, участвуйте в наших интересных активностях. Сьогодні на стіні художньої школи ми бачимо результат цього благодійного проекту. Робота переможниці конкурсу «Малюю, як да Вінчі» Ольги Клименко тепер красується і радує всіх оточуючих. Я дякую всім нашим партнерам та спонсорам. Це торгові марки «Композит», «Будпрокат», «Олімп» та нашому муралісту Володимиру Пастушаку за цю яскраву роботу.